Віра Шашок продає продукти на вулиці Шевченка вже 10-й рік. Проте через півроку вона має звільнити своє робоче місце. Причина – міськвиконком хоче припинити тут торгівлю та зробити вулицю проїжджою. Ми просто лишимося без роботи. Всі от лишимося без роботи. І в кожному треба шукати роботу, треба шукати місце і починати все з нуля. Мешканці на ближче цього, ну, що мешкають тут біля базару, то вважають, що якщо приберуть, то їм буде краще. А я вважаю, ні, бо люди тут сім'ї годують. Якщо хочуть прибрати, то вони ж не дають місця якісь людям для цього, а просто вигнати – це не мудрене діло. Ось так має виглядати вулиця Шевченка після того, як підприємці звільнять територію. Як пояснив архітектор та депутат міськради Дмитро Котляров, рух автотранспорту планують зробити одностороннім. Крім того, хочуть облаштувати місця для паркування. Є загальне бачення, що там дуже складна ситуація з транспортом. Отож, передбачена загальна схема, яка буде передбачати квазікільце, тобто це реверсний проїзд по вулиці Шевченка з виїздом на вулицю по Пересопницьку і виїзд назад на вулицю Набережну, тобто поділено на такі невеличкі квартали. Щодо торгівлі на інших вулицях довкола ринку, Полуботка, Сагайдачного і Пересопницький, то вона триватиме і надалі. Щоб розчистити повністю дорогу, треба перш за все, щоб люди колись мали можливість перейти, забезпечити собі робоче місце і на зручних, комфортних умовах. Центр міста має бути окультурений, але робити це безальтернативно, це не зовсім соціально, скажімо, правильно. Роман Рев'юк, 18 років, розвозить товар на продуктовому ринку. Чоловік каже, що вільний проїзд для транспорту потрібен не лише на вулиці Шевченка, а й на Полуботка та Пересопницький. Понятно, що краще. А для вигрузки і завезки товару, та як припустимо зараз, то, звісно, набагато краще. Директор продуктового ринку Олександр Новосад коментувати ситуацію відмовився, пославшись на те, що не бачив рішення виконкому. Натомість керівник Моріону Ігор Свистун розповів, що такі зміни лише позитивні. Порядкувати всім, мабуть, цікаво. Для нас, як сусідів, там, скажімо, в плані того іншого ринку, для ринку Новосада, так як це до нього підуть ті всі робочі місця. Як розв'язка буде, дорога буде, буде парковка хоч якась мінімальна, можна буде приїхати, встати, позаносити речі там на ринок, на один, на другий. Все одно покращення якесь, це вже плюс. Як пояснив заступник міського голови Ігор Кричкевич, рішення виконкому, що стосується вулиці Шевченка, набере юридичної чинності після його публікації. Нині до нього ще вносять правки. Катерина Сірук, Роман Чеконець. Новини на Суспільному.